Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Від сьогодні в області потеплішає. Денна температура порівняно зі вчора підвищиться на 2 градуси, тож стовпчики термометрів зупиняться на позначках -1, -3. Нічна температура залишиться без змін до 14 градусів морозу. У наступні 2 дні, за прогнозами Українського гідрометцентру, в день на Хмельниччині повітря прогріється до 2 градусів. Стільки ж синоптики прогнозують і вночі. Виставка творчих робіт студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відкрилася в обласному центрі у бібліотеці для дітей імені Шевченка. Дружній вернісаж – це перша експозиція юних художників. У увазі відвідувачів двоє хлопців представили портрети відомих на Поділлі і в світі особистостей, а також пейзажі. Твори залишатимуться в бібліотеці до 28 лютого. Дійсно, у них, так можна сказати, сьогодні хороший старт в їхньому житті. Те, що вони роблять, навіть те, що вони копіюють роботи, копіюють з фотографій, з таких готових робіт, ну, скопіювати на такому рівні, це теж треба мати талант. І я думаю, що у них буде гарне світло майбутнє. 2 тижні залишається у Хмельницького клубу «Буревісник» до виїзду на фестиваль регбі до Франції. Туди команда вирушить вперше. На спортсменів чекають матчі-спаринги з тамтешніми клубами «Академія Бержерак» і «Ажен». Це буде другий міжнародний старт для хмельницьких регбістів у цьому році. Перший, нагадаю, відбувся в Ужгороді. Звідти гравці «Буревісника» повернулися з 3 перемогами. Відвідати фестиваль регбі у Франції в клубі вирішили торік під час міжнародних змагань в Австрії, розповів тренер команди Олександр Мігунов. Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду, не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинута дитяча регбі. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати, ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось, і ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати. Сьогодні до Південної Кореї, де відбудуться 23-ті зимові Олімпійські ігри, вилітає хмельничанка Ольга Полюк. За медаль вона позмагається 15 лютого в лижному фристайлі. На тоді запланована кваліфікація. Фінал відбудеться наступного дня. Україну на головному старті чотириріччя представлять 33 спортсмени. Для Ольги Полюк це будуть 3-ті Олімпійські ігри. Перша була 2010 рік, Ванкувер, Канада, 19 місце, потім Сочі було 15 місце. Зараз, ну, моя якби перша ціль – це попадання в фінал, тобто 12-ка. Ну, а далі вже буде видно. Це всі новини на цю годину. Побачимось.